тільки крапка, ще око, і зіниця втяга. Цю умовність глибоку безконечності для називного відмінку родових перемін. Віддаєш себе люблячи для знаходження і з тим відкриваєш як книгу себе і світи і урудуєш, знаючи місце, де ти в зміст виносив своє. Зміст виносив своє, несучи через погляди серцем п'янке, оглядаючись з подивом, сипав роками, де за комами коми поза діє словами.